Її знають як небайдужу волонтерку, щиру людину. І дуже цікава особистість. Тож сьогодні в нашій студії Наталія Гейман, волонтерка, журналістка, поетеса. І ще багато чого можна ще додати, але ми, мабуть, зупинимось на цьому. Наталечка, дуже раді бачити тебе сьогодні. в Нашій студії. Дякуємо, що прийшла. Знаємо, скільки зараз у тебе невідкладних справ, бо тільки повернулася з однієї поїздки, і вже я думаю, плануєш іншу. Так. Розкажи, будь ласка, про те, чим ти зараз займаєшся, і взагалі от, з волонтерством у тебе пов'язане, мабуть, ну половина твого життя, тому що постійно, постійно ти е, у волонтерстві у цій справі і знаєш, е, що потрібно, куди треба відправити, як зібрати людей. Тобто, ну все це зараз ти цим займаєшся. Так, та ну не знаю, перераховувати все, чим я займаюся дуже довго, а е, іноді мені здається, що ну, немає того, чим я не займаюсь, але е, сьогодні. Ну, таке, ми з друзями да, обрали собі такі декілька основних напрямків. Це допомога вимушеним переселенцям в хабі доброго ранку. Ми з Маріуполя, які, до речі, створили люди-переселенці з Маріуполя, які встигли виїхати вчасно і відкрили в Дніпрі. Ну, я не знаю, я не люблю конкурувати там чи ставити якісь там масштаби, але ну, дуже великий хаб. На сьогоднішній день його відвідують там щодня майже тисяча-дві тисячі людей. Тобто, це, це величезний потік переселенців. А от я разом там з друзями ми допомагаємо цьому хабу, тому що там, там теж мої друзі. Далі ми займаємося евакуацією людей від початку березня. Це були різні напрямки. Це ну, такі найгарячіші: Харківщина, Київщина, Донеччина, Луганщина. Сьогодні вірніше від від там буквально 3-4 дні тому це ще став Нікополь, тому що Нікополь дуже сильно обстрілюється. Ми буквально ну, це було... якраз повернулися. Ви звідти так. Позавчора ми були в Нікополі. Якраз теж потрапили під довгу таку сирену, під загрозу артобстрілу. Uh, тому це додається ще і Нікополь. Ну і без, без наших військових без допомоги Збройним силам України теж теж не обходиться. Це це, напевно, найголовніший напрямок. Тому що якщо б якщо не наші хлопці і дівчата, які воюють, які знаходяться на передовій, то всі інші напрямки нашої волонтерської роботи вони не ма, не матимуть значення. Ну так тому... звичайно, звичайно. А Наталичка чаєм. Ну, Я так. знаєш хотіла тебе запитати: от ти завжди знаєш, що потрібно, тобто. Ти в курсі усіх справ. Знаєш, що треба на передовій? Чим зараз живуть хлопці і дівчата, які там воюють, і, і, і треба змінюється, тому що раніше одне щось треба було трохи, наче запаслися, і вже тепер щось інше. Що потрібно найбільше? Бо люди зараз збирають. І багато хто, хто нас дивиться зараз, вони також думають, як відкласти гроші, куди передавати, що безпечно, як це робити краще, як це робити правильно. Ну насправді змінилася сама війна, сам хід війни і самі масштаби війни, тому що зараз це війна артилерії, зараз це тяжка війна, і ну відповідно потреби військових вони так само змінюються, хоча. Залишається потреба там в, в елементарному, да, там там нижня білизна, продукти, якісь медикаменти, ну, медикаменти. Це, це, це найнеобхідніше. Я просто кажу з того, що залишилося, да, що все одно і пиріжки бабусі печуть, і не знаю, якісь там майки. Так само це потрібно. А, тим не менш, на сьогоднішній день. Найбільша потреба і найбільший захист для наших військових це медикаменти, це турнікети, кровоспинні е захист, бронежилети, каски це найнеобхідніше, що може врятувати життя нашим військовим. Те, що стосується якоїсь зброї, все інше, то це. Відповідно, не, не компетенція наша. Ну так. Звичайно, волонтери не да. можуть опікуватися цими питаннями, а можуть тільки захист купувати десь так і то. Я так дивлюся, що зараз з приводу захисту, то треба робити якісь запити, де є, тому що дістати дуже важко, і дістати важко. І ці цей захист, те, що стосується, наприклад, турнікетів або бронежилетів, мають бути якісним і потрібно консультуватися з самими військовими, що потрібно, якою фірмою якої, якої країни, якого рівня захисту, тому що і турнікети бувають, нам передали турнікети дуже ніби класні, дуже з-за кордону, але військові сказали, що вони ну, не, не підходять. Не підходять. Угу. І це так само наражає на небезпеку самого військового, тому що він знає, що в нього є турнікет. Але він да, не може ним буде, скористатися буде складно ним так. Ну або це взагалі не, не принесе, що нам вже треба захистити його, так насправді. Е, от, знаєш, ознаєш, е, часто чую, е, що солдати по декілька є такі випадки, по декілька днів там голодні, наприклад, десь що там десь немає взагалі елементарного. Тобто є, є таке. Чи е, поступають до вас такі запити? Чи знаєте ви про це? І е, от як допомагати в таких випадках, коли дуже важко дістатися, коли вони там десь бригадою, наприклад, залишаються, чи якось іще, тобто як так, це Так, є вибиріш? такі випадки, і є дуже такі. Ну от буквально там на початку літа дуже були дуже було багато запитів щодо води, тому що там я не буду називати да, райони, але звичайно є такі райони, де реально немає води у військових. І ми по мірі своїх можливостей, звісно, ну дуже тяжко з Дніпра вести воду, якби враховуючи і паливо і все інше. Тим не менш, вода, продукти є такі запити, але знову ж таки, це не. Не проблема там, да що держава не поставляє. Просто є такі точки. Бо вони куди, далеко від іштор, да, куди і не можна куди, да, добратися, так, не можна дістати, і волонтерів туди не пускають. Тобто, ми все одно зідзвонюємося з військовими. Вони виїжджають в певне місце. Ми перевантажуємося і віддаємо. Тому да, таке таке існує, але знову ж таки, е, якщо передавати продукти, то це мають бути якісь поживні речі. це мають бути енергетичні батончики, це мають бути якісь продукти, які не псуються, і які насичують організм дуже швидко. Ну, ну щось невеличке, легке, але таке, щоб можна було в рюкзак закинути там декілька діб простої. не знаю, може ці ковбаси, які так, якісь довго ковбаски, да от у це все це угу. те, що це те, що якраз допоможе хлопцям в якісь... тому що варити там часу. Ну, десь в гарячих точках на там на передовій ну, немає. Да, Звичайно, варити вони ніхто не буде, але ну так, хоча б щось тобі собі там розігріти можуть. Ну це знову ж таки за можливості, щоб їх там теж не побачили, і так далі. Так, тобто так. є й таке, звичайно. Наталечко, от зараз, е, окрім волонтерів, ще працюють люди, які можуть десь співпрацювати. Ну, наприклад, там запити за кордон давати, тому що тут гроші закінчуються і е, справді не так. Просто не так легко. Як з цим питанням, чи можете ви керуватися якимись там, не знаю, даними, які є за кордоном? Чи є у вас постачальники? Чи ось як логістика працює? Ну у нас все тримається на якихось особистих зв'язках. Тому що ну, да, більшість, більшість якихось великих організацій, волонтерських, там якісь державні, да, можливо, є там волонтерські організації, вони, звісно, мають своїх там, постачальників і все налагоджено у нас, і все працює на особистих зв'язках. Якщо є там друзі, партнери за кордоном, то вони по мірі знову ж таки своїх можливостей щось нам передають. Наприклад, в мене був досвід, що в мене друзі є в Чернівцях, а у них є друзі в Румунії. І угу. от ми, ми отак. Коли робили логістику, коли ми вивозили евакуювали людей десь на захід в сторону західної України? Ми звідти забирали те, що нам передавали румуни. Uh -huh. от знову ж таки, це були в основному медикаменти, і ну і якісь отакі от поживні продукти харчування для військових. А натал, а скажи, будь ласка, з приводу евакуації, от і скільки людей вдається за один раз вам евакуювати? Чи є проблеми на блокпостах? Як відпускають? Чи вдається вам домовлятися? Зараз ми в самі якісь такі місця не їздимо, нас не пускають військові. Здебільшого люди або вибираються якось самі, намагаються проїхати всі російські блокпости, або це робить Червоний Хрест. Ми забираємо на крайніх блокпостах, куди пускають волонтерів. За один раз ми можемо вивезти, ну, якщо це один наш екіпаж, то він може 7-8 людей вивезти. Якщо це, якщо це ще другий екіпаж приєднується, то там трошки більші автобуси, то там 30 30 людей. Так точно ми можемо посадити. Складнощі є, коли вони виїжджають, коли люди виїжджають з тимчасово окупованих територій. Це проходження, наприклад, з Херсону 35 блокпостів. Спочатку це блокпости кадирівців, потім це блокпости ДНРівців, які туди приїхали, потім це блокпости росіян. А тобто, і на кожному блокпості відбуваються якісь речі, про які ну просто коли ми слухаємо ну, це в машині, це просто, ну просто-просто хочеться вмерти і ще раз народитися. Тому що з нами їхала дитина, хлопчик ДЦП, років напевно шість. Вони виїжджали з Херсону. І він на всіх блокпостах, майже там, у цих от російських, він співав гімн України. Йому мама вже просто закривала рота рукою, і коли ми вже їхали по Україні, ми вивозили їх в Чернівці. Він бачив військових, він хотів співати і запитував, а можна заспівати гімн України? І ми казали: Тут можна, тут співай. От ну це ну, а взагалі, от ну що те, що люди от от їдуть взагалі, з жахливих умов і з цього вони з собою щось мають? Чи їм треба і одяг? І... Берете ви з собою і харчі, щоб зразу нагодувати, якось може лікувати комусь когось потрібно? Так, ми беремо з собою харчів. У нас є партнери, велика міжнародна організація, яка власне, і допомагає нам з цим проєктом з евакуації, вони нам давали кошти на паливо, і, власне, туди входив якийсь там певний набір продуктів. Але люди, коли вони виїжджають з дому, вони беруть з собою щось. По мірі проходження блокпостів в них забирають. У дітей забирають цукерки, у дітей забирають шоколад. Шу... Ну, забир... Я не говорю там про мобільний телефон і всі інше, але відбирають все. І тому, коли вже вони доходять до нас, да, на... вже в них нічого немає. Да, ми шукаємо одяг, допомагаємо і так далі. От, е... Колись ми вивозили людей е... з Донецької області, і вони були в халатах і в капцях домашніх. Ось як, вискочили, як з дому. вискочили, так і так ну це через обстріли вони так вискакували чи через б... обстріли, так, так. через ну, тобто, обстріли одразу побігли, і і все і вони зрозуміли, що потрібно тікати вже як так. Так можливо, в подвалах. Ми також чули дуже часто історії, коли люди сиділи в підвалах і не знали, що можна евакуюватися. Не знали, що є якась інформація, що десь можуть їх забрати, наприклад, волонтери чи червоний хрест, чи хтось іще. І це був жах, і люди просто через декілька діб. Лише могли знав, дістатися вже кудись до якогось пункту. Хоча ну так само у нас була така історія, коли один з капеланів в е, Маріупольських е, думав, що він вже поховав своїх двох синів і дружину. Вони сиділи в їхню квартиру, розбомбили. Потім вони сиділи в одному підвалі, в другому. І коли вже їх росіяни вивезли десь в Маріуполі в якесь там е, в якесь село. Вони знайшли радіоприймач, знайшли батарейки, вставили батарейки і почули, що буде евакуація з Маріуполя, і будуть вивозити з такого місця. Червоний хрест, і вони туди тоді чкурнули. І виїхали, і вийшли на зв'язок з батьком, власне, слава Богу, вже все добре. Ну, це, Але... та ж, це ж випадковість. Це... це випадковість. Так. Да. Тобто, це якби подковість. цього не було, то хто знає, чим би взагалі завершилося щось. Ніхто, ніхто. ну взагалі я знаю, що от тобі довіряють і знають, що ти завжди все зробиш так, як треба. Тобто, все чесно, все передаси кому треба. А, як ви можете потреби ось ці швидко передавати? Ну, це, це взагалі формується якось? Чи, чи ви можете за один день, наприклад, ну, це зробити? Ми отримали зробити? потребу. Зібрали і передали одразу. Тобто, ми не, ми не чекаємо, не зволікаємо, тому що є такі потреби. Ну, наприклад, для прикладу, да, е, на початку повномасштабного вторгнення е, телефонували військові, які є віл-інфіковані, наприклад. І вони говорили: в мене віл, але я на, знаходжусь на терапії, мені потрібна терапія. Вони тут же висилали нам фотографії своїх документів, що вони отримують цю терапію. Ми їхали, отримували ліки за цими документами, і тут же їм вивозили на ну там угу. десь десь на поле бою, так само передавали через військових, куди, куди можна було. І вони отримували цю терапію. Тобто є речі, які ну не можуть відкладати. Не відкладання, не, не дай Боже, зараз поранення, контакт з кров'ю, все. Ну тобто є речі, наприклад, дуже там. Розвідники часто просять якісь там знову ж таки якусь їжу, яку можна брати з собою, коли вони виходять на завдання, і тут так само вони кажуть, ми там через пару днів виходимо на завдання. Ми швиденько зібрали і, і тут же відвезли. Тобто, це з тобою контакт переважно, чи хтось із вашої команди може отець метро, поворотний капелан або мені телефонують? Ну тобто, по різному, буває. Якщо йому не додзвоняться, одразу ж мені телефонують. Чи у вас велика команда вже на за цей період зібралася? Чи ви вдвох так з цим? Ну, з 2014 року наша команда не змінилась. Отець метро, я, Едуард Гапіч, наш водій, фотограф талановитий. Ну, власне, власне, і все, і, і ще б велика когорта людей, які нам допомагають, які постійно з нами. А ну ти завжди в гарному настрої, скільки я тебе не бачу, які б там події не були, ти завжди якось тримаєшся. Все хотіла запитати, який же секрет. Ну, може чогось ми не знаємо, а ти можеш порадити. Не знаю. Я та нічого я не можу порадити. Воно саме звідкись береться. Я знаю, що якщо я не буду в гарному настрої, я нічого не зроблю для тих, хто. Ну, кому зараз гірше, ніж мені. Я теж плачу, я теж переживаю, мені теж буває страшно. Але біля мене є мої люди. В мене є моя країна, і ну власне, власне це дає можливість триматися і вірити, що так далі буде. Так і буде, а як же інакше просто не може не може бути. От саме на таких людях зараз все й триматься. І ну не тільки зараз, вже скільки років ви ви все це робите. А, ну і отець Дмитро Поворотний, справді він багато чого зробив і їздив, як то кажуть, в саме пекло там спілкувався з. Військовими і з одного боку з іншого і забирав і поранених, і військових, і двохсотих. І тобто, ми знаємо, що це справді а, така серйозна задача на ньому лежала завжди, і зараз лежить. Чи зараз ускладнилися ось такі дії, чи він може все ж домовитися, чи може він якось вплинути на, на те, що відбувається, чи може він переконати людей, щоб вони, наприклад, чогось не робили? Там немає з ким домовитися. Немає. Не можу. Там не не чують, не бачать. Це, це я не можу назвати їх людьми. Ну. Це, це чесно, і е, домовлятися з кимось про щось, це просто витрачання часу, який ми можемо просто. Е, ну, ми, ми його втрачаємо, цей час, а в, ми можемо зробити якісь корисні речі, які допоможуть, е, ну, вибачте, знищити. Ну город. він раніше, я знаю просто, що домовлявся, він знаходив потрібні слова, знаходив е, співрозмовників. Ну, тобто, він міг він міг дістатись до таких слів, які про які вже. Забули. Там слова не працюють. Зі своїми, так для своїх, із метро завжди знаходить слова. Стає все важче. Я ну, це бачу, це розумію, і він це розуміє. Але все ж таки, ну, ми, ми мусимо боротися, і ми мусимо знаходити і слухати і отця Дмитра, і ну, багатьох хто, хто вміє достукатися. Але це для своїх. З ворогом це, це вже не працює. Не знаєш, от справді через біль, через от все, що є, що не кипіло вже, що так, от вже зараз таким каменем стоїть, от через це треба проходити постійно кожного дня. Так ти прокидаєшся. Про що думаєш одразу? От які, як ти собі плануєш? Чи, чи ти одразу думаєш бігти кудись і робити ті всі справи? Чи, чи що, що тебе тримає? Ну я прокидаюся і дякую Богу, і ЗСУ, що ранок, ранок прийшов. Я відкрила очі, я бачу сонце. Перше, дякую Богу, потім я дякую ЗСУ. Буває навпаки, коли, коли нічні тривоги, то я спочатку дякую ЗСУ за те, що і ППО, за те, що ми живі. А, та, і, і одразу в і бій, одразу. Вбій, одразу Купа, купа справ. Вони формуються буквально ну так: от на ходу. Часом не вистачає там якоїсь хвилинки випити кави, але каву, каву і все інше ми поп'ємо після нашої перемоги. Ну так, Наташка, ну я ще так відкрив невеличкий секрет. Ти ж пишеш такі все одно е, твори, які е, на думці, і вже скоро ще буде одна книга. Е, так, скоро так? буде одна ну... книга. Я, б, я дуже би хотіла так, забігаючи наперед, подякувати митрополиту Донецькому і Маріупольському Сергію Горобцову за те, що він допоміг мені е, цю книгу ну, видати. Зараз вона в процесі. Друку цікава історія. Я хотіла до початку повномасштабного вторгнення хотіла назвати цю книгу Откровення. Я вже носилася з цією назвою, вже була майже готова обкладинка. І от коли я познайомилася з своїми маріупольцями, це моя така друга родина. Тепер я написала для них вірш, коли ми повернемося додому. І вирішила назвати цю книжку, коли ми повернемося додому. Тому що насправді і, і, і вони, і більшість людей, та й навіть і я ще поки що не вдома. Поки в нас є загроза обстрілів, поки до нас летять ракети. Ми не можемо себе почувати так, як вдома: комфортно, в спокої, розслаблено. І, от, коли ми повернемося додому, це це напевно мрія мрія кожної людини сьогодні в Україні. Це так, Наталочка. Ну будемо чекати тебе вже з цією книгою, Як тільки вона вийде до друку, будемо. Раді показати її, і, можливо, ти продекламуєш нам декілька віршів, і ми справді з задоволенням про все це будемо думати, почуємо, і взагалі будемо розуміти, що От це найголовніше бажання зараз, так? бажання миру і, і все ж відчути, що ви вдома, що у вас є. Земля під ногами і небо над головою. Yeah. Бо зараз багато хто втрачає. З під yeah, ніг все спільно. йде, і, і немає куди подивитися догори. А це, це, це те, що нам потрібно зараз. Але спочатку перемога, потім перемога. Так, тільки так. Наточко, будемо раді бачити тебе, ще в нашій студії. Наталія Гейман сьогодні була у нас в гостях. Чудова волонтерка, привітна людина і, взагалі, щира. Ми дуже раді тебе сьогодні бачити і зустрінемося вже за декілька хвилин.